Отже, друзі, я радий вітати всіх на YouTube-каналі. У нас сьогодні знову ж таки традиційна зустріч. Дмитро Чекалкін. Дмитро, тобі слово. Вітайся. Дякую за гостинність. Благотворящому да блага сотвориться, як кажуть. Дай Боже, щоб все в нас було гоже. З Божою поміччю починаємо наш стрім. У нас, дійсно, було 2 тижні перерви, скучили за Ігорем, за нашою аудиторією. Так що приємно бачити у вас все в камері. Ну, сподіваюся, в доброму сенсі цього слова, да, завжди. Я коли вів ювілей, ти казав, що 50 літ – це взагалі не срок, тим більше, якщо провести їх на свободі. Знаєте, так що. 100%. Ну, отже, не будемо сьогодні довго розгойдуватися. В мене є декілька цікавих тем. Я з багатьох з них, я і Дмитро так само на своєму YouTube-канал, ми обговорювали на минулому тижні дуже багато що. Дійшли ми до тієї теми, що була отака цікава соціологія, я навіть робив спеціально стрім, ну, саме по темі, ну, нібито, якби, кажемо так, ошукане суспільство чи хворе суспільство. Я вже пояснював, що я маю на увазі ошукане – це ті, кого аргументами можна переконати, вони розуміють, що їх ошукали. А от коли є упоротість, то це вже, як би мовити, ну, я називаю хворе, так, хвороба якась там, дитяча хвороба, як говорив наш колега Віталій Портніков, що українське суспільство у політичному сенсі знаходиться в такому підлітковому віці, навіть не підлітковому, а дитячому віці своєї зрілості політичної. Тим не менше, мені дуже цікаво почути з цього приводу думки свого товариша, і я його задаю. Так все ж таки, ошукане чи хворе? І саме головне, а як будемо лічити? Що будемо з тим робити? Ну, десь так, в контексті отої соціології, я нагадаю для глядачів, котрі, можливо, вперше почули. Значить, була така соціологія, ну, там дуже багато питань, я зараз не буду деталізовувати, але виглядає приблизно соціологічне дослідження. До речі, йому можна довіряти, бо там воно, ну, таке, незаангажоване. Виглядає воно приблизно так. Найбільше для війни зробив Подоляк, і найкраще висвітлюють події в Україні Подоляк і Арестович. Ну, це, звичайно, після Зеленського. Тут ми святе не трогаємо, це зрозуміло. Генерал Марченко, там той же самий генерал Сирський, в контексті, скільки вони зробили для війни, десь там на задвірках того дослідження, десь 2%, 1.5%, ну, тобто, ні о чому. Тому от така от історія, і, Дмитро, ну, тут вже хоч не хоч, а мусово досвід мусить розповісти, помімо того, що розповідав Лапін. Їдемо. Ну, я вважаю, що недооцінений вклад пана цього Кошового з такою пикою, да, цього Поворознюка, як їх так оминули увагою, чому вони не займають там другі, треті рядки в цьому рейтингу. У мене колись був такий віршик, я приписував його там деяким українським аналітикам теж. «В мене очі як дві дірки, пика як у свині, але вийти в телезірки хочеться мені». Хтось сказав, питання дике, хлопче, схаменись, ти свою погану пику бачив хоч колись? Та не дам на тої згоди, в мене свій маршрут. Пика – то не перешкода, головне – розкрут. От засуньте мою пику в 40 передач, і глядач до неї звикне, змириться глядач. Ну, спочатку буде кепсько, трошки поблює. Звісно, пика – то ж не кекси і не крем-брюле. Та нудота скоро зникне, і вже через рік хтось гукне, а де та пика, я до неї звик. І хоч випере на екран, і сам Ален Делон скажуть, пика та погана, іди геть. Тобто, насправді, в 21 століття, як я сьогодні вже згадував в іншому ефірі, це перемога піара над розумом. І якраз в іншому сьогодні, там вже не ефірі, а з своїми друзями зранку спілкувалися, згадували наш відомий такий прецедент. Ми наприкінці нульових дуже активно співпрацювали з епіцентром. В мене були там, ну, перші особи цього епіцентру, мої товариші, друзі, там ми з ними спілкувалися, проводили там спільні обіди, вечері. Так от, вони спонсорували наш проект, який називався «Шедеври світової архітектури від епіцентру». І в мене були дві дівчинки, такі дуже творчі, креативні, які робили цікавий контент. Ми розповідали історію якогось архітектурного шедевру і прив'язували якісь літературні твори, якісь музичні твори, відповідно, якщо це там Нотр-Дам, Собор Паризької Богоматері, згадували твори Гюго, згадували ці інші там пісні з цього мюзиклу відомого. Так от,
В принципі, вони були дуже задоволені цим проєктом, керівництво, власники епіцентру, і так затято його підтримували. Але потім, ну, коли вже змінилися влади, може через це, я не знаю, може з інших якихось, з огляду на інші чинники, вони припинили співпрацю. Хоча ми тоді транслювали сотні радіостанцій по країні щодня, двічі, тричі на день, розповідали про світові шедеври архітектури, прив'язували до світових літературних шедеврів, музичних. Ну, і дві дівчини, Наталка і Свята, вони прямо так жили цим проєктом, у них очі горіли. А потім, коли припинили співпрацю, ну там спонсорство було, невелика сума була там для такої кількості радіостанцій задіяних, там припустимо, $5,000. І коли припинили співпрацю, то дівчата цікавляться там того, ну, їхнього партнера по цих рекламних акціях в епіцентрі, кажуть: а чому ви припинили? Кажуть: а навіщо вам сплачувати вам $5,000, коли в нас Зеленський 2 години голим танцює в епіцентрі? Да? Тобто вони тоді заради своєї впізнаваності, да, тобто Коломойському треба було, щоб рівень впізнаваності по цьому проєкту, якщо хоче хтось перечитати всю цю процедуру, то там воно розписано в цьому проєкті Буратіно, який колись в переписці Жириновського його знайшли, да, за яким алгоритмом вони діяли. Треба було довести впізнаваність Зеленського до 99,9. Через це оці, пам'ятаєте, якісь там золоті подарунки дарували там з коханням від Зеленського. Да? Тобто треба було в усіх можливих напрямках, по всіх каналах розкрутити персонажа цього Буратіно для того, щоб забезпечити йому повну впізнаваність. Тому вони і голими танцювали там годинами, в цих епіцентрах бігали і погоджувались за копійки на рекламні співпраці з іншими там брендами для того, щоб там «Золотий вік», чи як він називався цей бренд, коли вся Україна була завішана цими портретами. Тобто це була складова, одна з складових цієї операції Буратіно. І вона досить вдало співпрацювала, треба віддати належне генію Ігоря Валерійовича. Я свого часу, коли там його жив на яхті, я бачив, наскільки демонічний цей розум і наскільки він прораховує на шахівниці, да, свої ходи на декілька ходів наперед. Тобто тут в нього в цьому плані конкурентів в Україні немає. Так от, оці останні вкиди з рейтингами, вони теж мають співпрацювати на підсвідомість. Я сьогодні вже згадував, відомий в психології 50 років тому був запроваджений такий експеримент Соломона Аша. Це відомий американський психолог, американський соціолог, який в студентських аудиторіях робив такий експеримент. Він брав аркуш паперу і на цьому аркуші малював одну лінію там з довжиною 20 сантиметрів. І потім на іншому аркуші брав три лінії. Одна 20, інша 25, третя 30. І в студентській аудиторії було 10 чоловік. Насправді, учасником експерименту був лише один, останній, який мав відповідати на питання. А всі попередні 9 – це були підсадні качки, підсадні утки, да, які мали просто вплинути на його свідомість. І коли перед ним 9 чоловік відповідали, що ні, ось не той відрізок, який там справді ідентичний 20 сантиметрів, а той, який 25, ось він співпадає з першим. І під впливом цього маніпулятивного навіювання 75% відповідали неправильно, тобто давали відповідь таку, яку дали підсадні качки. Тобто наскільки потужний, не даремно ж ця цифра, да, 75%. Тому що люди, які піддаються цьому маніпулятивному впливу. В нас в ті самі роки на «Київнаучфільмі» був, я не пам'ятаю зараз прізвище цього автора, теж психолога, він таки робив саме експерименти з дітьми, маленькими дітьми, яким там було на той час 5-6 років. Він показували там маленькі пірамідки. Там четверо дітей, які були першими підсадними качками, да, вони мали відповісти, що обидві пірамідки білі, хоча одна з них була чорна. Так от, п'ята дитина під впливом цих відповідей перших 4 дітей, які казали, що обидві білі, теж відповідали, що білі. Тобто, наскільки оцей ефект психозу масово впливовий, наскільки він ефективно спрацьовує.
Тобто нічого такого дивного немає, що нам зараз нав'язують, що Зеленський і цей Подоляк, вони не тільки лідери там думок, вони і лідери політичних напрямків, вони і кращі пропагандисти, патріоти, тобто будь-якої номінації вони мають сьогодні перемагати для того, щоб потім нав'язати людям, а хто, якщо не Зеленський, то хто? Якщо не Подоляк і Єрмак, то хто? Ну, в нас же немає інших взагалі представників української еліти. Ось вона справжня. Ну, ще я ж кажу, треба додати тоді цього Шмарвознюка і цього Матюкливого, да, який пісні співає, знову ж таки, про Зеленського, Єбаших Вова, да, і цього, хто там з ним ще, Кошовий, який пику так розкормив в цих на котлах варшавських, чи яких там він скоро з колі котлети, де там вони перебувають, в яких там ужгородських котлах. Тобто нічого дивного немає, як казав інший відомий персонаж, цар Соломон, «Ейн коль хадаш та хаташамиш», нема нічого нового під сонцем. Це все було виправдано на підсвідомості інших співвітчизників наших ще в радянські часи, як люди плакали. Ну, моя бабуся, жертва цього сталінського режиму, втратила свою практично всю родину. Сама опинилася через свого брата, який був засланий на Колиму, членом сім'ї ворогів народу, провела в засланні 15 років. А вона плакала такими сльозами, коли помер Сталін. Так що ж тут дивуватись? Ну, як казав покійний росіянський олігарх Березовський, дайте мені ключ, той пульт від телевізора, я табуретку зроблю президентом. Да. Ну, і як перефразовують цього Геббельса, да, дайте мені 95-й квартал, я з будь-якого народу зроблю стадо свиней. Ну, от нас і роблять стадо свиней, да, таким чином. Ну, окей, але в мене є ще в цьому, ну, саме в цьому контексті, ми можемо довго, звичайно, розмірковувати про причини, як це сталося. Але я завжди добре пригадую історію, коли ти лише говориш, як сталося, але не пропонуєш алгоритм, як з цієї ситуації виходити, то ти, виходить, якби граєш в одні ворота. Тому в мене таке питання. Ну, на твою думку, от 5 головних кроків, напрямків для тих, хто відноситься до категорії, котрі називають одну пірамідку білою, а другу чорною, а не піддаються масовому психозу і масовому впливу. Тобто, що ми маємо робити, щоб, по-перше, спрацювала тема «Ніколи знову». Я зараз в контексті, щоб більш популісти в Україні не приходили до влади. Ну, це реально, це зрозуміло. Що нам робити сьогодні? Що? Тому що глядачі часто кажуть, от слухай, Лапі, ну ти кажеш, що те погано. Ну то вже пора там майданити, там ще щось. Я кажу, ні, почекайте, ми мусимо перше добити русню, а далі ми ж, ну, демократична країна, маємо всі зміни робити в демократичний спосіб. Так от, мене от дуже цікавить саме питання, 5 кроків. 5 порад, 5 кроків від Чекалкіна в контексті, а що робити, якщо можна отак, от в такому контексті. Ну, можливо, 3 кроки, то питання не в тому. Тобто, що ми маємо зробити найперше для того, щоб не повторилось, щоб ніколи знову. Ну, і, звичайно, в такому випадку, ну, щоб і справедливість подальшому могла восторжествувати. Я, до речі, поки будеш відповідати ще, поки готуєшся до відповіді, я хочу привести приклад. Є такий поважний, досить поганий експерт, пан Юнус. І от він виступає, просто каже, от ви критикуєте власть, цього робити не можна, маєте бути єдині, маєте от зібратися і так далі. Я з ним не мав дискусії, але заочно можу подискутувати в контексті тому, що, в принципі, прикриваючись війною чеченською, першою, другою чеченською, Путін фактично в свій час так само узурповував владу, ну, в себе, в Росії. Другий момент, аналогічно, якщо не критикувати владу, влада стає узурпатором, і той же самий пан Юнус чомусь не може повернутися до себе в Азербайджан, так? Тому що в нього є певного роду проблеми. От. І, тобто, от такі от моменти я звертаю увагу. Будь-яка влада для того, щоб узурповувати, як то кажуть, все в одних руках, вона якраз і використовує або війну, або тяжке становище, або якісь катаклізми, або, ну, будь-які проблеми в країні. Наша ж від цього нічим не відрізняється. Отже, пропозиції, 5 кроків від Чекалкіна, що зробити, щоб ніколи знову.
Ну, повертаючись до цього славетного експерименту Соломона Аша, дуже промовиста річ. Якщо ось серед тих 9 підсадних качок, які давали неправильну відповідь для того, щоб вплинути маніпулятивно на свідомість справжнього учасника експерименту, якщо серед них був хоча б один, який давав правильну відповідь, що дійсно, що це не 25 сантиметрів, а 15, то це критично вплинуло на справжній учасник експерименту. Вже тоді половина з них не давали, на 75% вже погоджувались з неправильною відповіддю, а лише там 35%. Тобто достатньо було хоча б одного голоса правди серед цих 9 голосів брехні для того, щоб критично змінити співвідношення тих, хто піддався маніпулятивному впливу чи ні. Тому настільки сьогодні важливо для цієї команди Подоляківської і Пригожинської, тому що це вже ніколи не секрет, що Подоляк через свого брата співпрацював з відповідними російськими службами, і вони цілеспрямовано знищували українських блогерів, українських лідерів громадської думки, тому що така кількість знищених акаунтів і цих банів, яку заподіяли цим 25% умовним, да, які лишилися у нас не під впливом, то вона вражає. В мене, я нагадую, що в головний мій канал комунікації, де було 700 тисяч підписників і де іноді охоплена аудиторія сягала 5 мільйонів на день по всьому світі, да, він був знищений цілеспрямовано спільними зусиллями цих подоляковських, пригожинських ботів. Вони закидали там тисячами прискіпливо, там продивлялися всі мої пости за там 10 років для того, щоб знайти будь-яку зачіпку, щоб поскаржитись і звинуватити в мене там, припустимо, я розповідав анекдот про те, що студенти інституту цього Склифосовського в Москві, психіатри відвідують психіатричну лікарню, і професор їх підводить до там бабульки, яка взагалі повно вже в такому неадекваті, сенільна така з Альцгеймером. І вони питають, хто ви, вона не пам'ятає, хто вона, скільки вам років, звідки, вона не пам'ятає. А коли їй задають питання, а хто вас сюди запроторив, хто вас сюди привів, кажуть, євреї. Тобто, і він каже, ось, дивіться, скільки потрібно мало розуму для того, щоб бути антисемітом. Да? І я оцей приклад наводив, так мене звинувачували, коли я наводив цей приклад в антисемітизмі і в ксенофобії. І за цей анекдот зачіплялися для того, щоб забанити мій профіль. Ну, тобто, це ж не даремно, цей Пригожин казав відверто в своїх інтерв'ю, що в нас є засоби, які можуть видалити в ваших західних цих соціальних мережах хоч печінку, хоч нирку, хоч праву, хоч ліву, бо скажіть тільки кого. Ну, тобто, і вони цілеспрямовано працювали єдиним фронтом. І, тобто, тепер, припустимо, в мене телеграм-канал, да, який тільки набирає там обертів, але за останні 2 дні було 2 спроби зламати мій телеграм-канал. Тобто, вони ж не сплять. Вони з всіма засобами, там, я з досвідченими фахівцями раджусь, вони кажуть, да, так це ж вас, хочуть вас зламати, знищити тепер телеграмний ваш профіль. Тобто, наскільки телеграмний канал. Тобто, наскільки для них важливо заглушити, щоб не було жодного голосу правди, щоб не було ось як серед тих студентів. Був один, який казав правду замість брехні. І його, якщо прибрати цього хоча б одного, то лишається повністю під маніпулятивним впливом 75 чи 80%, як нас вчили колись на кафедрі цієї військової психології, що легко піддаються цьому навіюванню до 80% гіпнотичному впливу, да, до 80% населення, що колись продемонстрував добре цей Кашпіровський разом з Гордоном, да, коли вони відбирали саме цих людей, які піддаються цьому гіпнотичному впливу. І цей рівень гіпнабельності, він вже був відомий. Тобто, тому наша, щоб не перетворитися в другу Білорусі, другу, не дай Боже, Росію, нам треба, щоб голос правди був почутий, щоб кожен сприймав себе як бійцем цього інформаційного фронту. Це головний наш напрямок, тому що сьогодні, на жаль, через те, що замовчуються такі скандали, як з тим самим полковником Червінським, там, чи з вагнерівцями, чи з тими реальними злодійськими цими акціями, зрадними по розброюванню української
держави. Я всіх зайвий раз надсилаю на свій ютубівський ролик, називається «10 напрямків гібридної війни». Я колись, нагадаю, наприкінці 80-х перекладав 3 роки курс стратегії оперативного мистецтва в Академії Генерального штабу Алжиру, де викладач, якраз такий полковник Козлов, пам'ятаю, який в майбутньому був, якось формував концепцію цієї гібридної війни, він тоді викладав якраз ці лекції по підриву обороноздатності країни супротивника. От вони називались тоді гібридною війною. Я згадав якраз, зараз згадую його лекції, цікавий випадок був. Він каже, напередодні цих командно-штабних навчань на картах, він каже, товариш офіцери, ми все розіграємо по нотам, як по нотам все розіграємо з вами. Ну, я знаходжу відповідний арабський еквівалент, там не ляпу, не ратів кульшей бельбеота. Тобто розіграємо все по буквах абетки. Да? Тобто, а він після того, як я вже переклав, він починає показувати руками, як він на піаніно розіграє все по нотам. Тобто такий виклик був для перекладацького мого досвіду. Так от, він тоді вчив цих офіцерів алжирських, оці головні там 10 напрямків. Так якщо подивитися, все, що робила ця зелена команда Єрмаківська, так вони прямо по цих 10 напрямках вже 3 роки і діяли. Тобто вони замінювали все військове керівництво, вони скорочували армію, вони знищували оборонні споруди. Тобто, а головне, вони сварили нас з нашим головним стратегічним партнером. Коли я в засобах там масової інформації того ж Ізраїлю, припустимо, згадую про те, що Зеленський 4 кримінальні справи порушив проти Байдена. Ну, вони кажуть, ну, це взагалі, як це можна сприймати, як не відверту диверсію. Ну, тобто, заносили там через всі канали на Банкову величезні там суми, там тоннами готівку завозили, виявляється, як сьогодні там, знову ж таки, стало відомо американцям. Вони ще поки що не розголошують, але ж це факт через цих ОПЗЖшників, які зараз там досі очолюють нас комітети свободи слова, чи досі займають керівні посади в українському парламенті, фінансували не тільки те, що там призначали, як вже визнали це, за російські гроші призначали керівників СБУ, але і порушували кримінальні справи проти американського президента. 2 з них вже після інаугурації. Ну як можна свідомій людині, я коли це розповідаю ізраїльським засобам масової інформації, так як, в нас би давно вже Мосад цю людину заарештував би взагалі, ну всю цю прослідив би, ну вірніше не Мосад, а Шінбет ізраїльський. Я нагадую, що український Мосад може запрацювати ефективно, якщо буде працювати добре Шінбет, Шірут Бітахон Клелі, тобто внутрішня безпека, яка має знищувати ворогів, тому що ворогів і ворожих агентів треба знищувати не після перемоги, а заради перемоги. Оце ж головний тез, головна теза. Якщо ти питаєш про другий крок, да, другий напрямок, то це він і є. Знищувати, знаходити всіх цих, використовувати, зрештою, ту інформацію, яку нам надає сьогодні ЦРУ і ФБР. Чому ми нехтуємо? Чому серед того списку, який привіз Берд, нам в 35 осіб були відсторонені лише 10? А решта ж лишаються на своїх посадах. Тобто, якщо вони роками тут здійснювали зрадницьку діяльність диверсійну, то чому далі, що ж ми розраховуємо на якусь перемогу, коли вони лишаються на своїх посадах і не притягнути до кримінальної відповідальності? Тобто, той самий колишній помічник, як і там Єрмак був помічником одного там цього ОПЗЖшника і авторитета цього Тадєєва, да, Ельбруса. А ким був Гетманцев? Ті самі 3 каденції, що Єрмак був у Тадєєва, а Гетманцев був 3 каденції помічником Сівковича. Тобто, і він давав інформацію, напевно, по цих всіх наших нафтобазах, які були під першими об'єктами для російських атак, були нафтобази на початку вторгнення. Я сам, коли віз своїх дітей маленьких, троє в мене маленьких дітей, школярів, яких відправляли на закордон, коли я сам віз їх по дорозі до польського кордону, я під Вінницею потрапили, ну, поруч було з нами цей ракетний обстріл. Я пам'ятаю, що там трапилось по дорозі на тоді з Вінниці на Тернопіль, який там наступний, чи Хмельницький, я вже не пам'ятаю, коли там нас дорога ця вела.
чотириполосна траса, і по всіх чотирьох полосах люди в паніці прямую до польського кордону. Скільки там було зіткнень лобових, скільки людей загинуло тільки на цьому відрізку після того, як Вінниця попала під, ну, вірніше, цей нафтобаза під Вінницею, під аеропортом попала під обстріл. Тобто, а той самий Портнов, який погрожував мені відверто, знову ж таки, на цьому, на жаль, каналі, який знищений був цими агентами подоляковськими на Фейсбук, цьому моєму профілі, він же відверто мені погрожував. Стережися, ми, типа, спалили вже хату твоєї доброї знайомої Гонтарєвої, так і тебе щось чекає подібне. Да? Тобто він відверто, ну, сам фотографувався перед тим, як спалити цю хату, де я був колись в гостях, да, у Валерії Гонтаревої, і потім мені погрожував, писав мені в коментарях відверті погрози. Але коли почалася повномасштабна агресія, то не згадали, що саме Портнов ці списки складав, по яких збирався робити фільтраційні табори. Не згадали жодного цього випадку, а він же багато разів це робив, відверто друкував заклики давати йому відомості. Так от, не моїх дітей захищали від цього Портнова, а Портнова. Зеленська ця команда забезпечувала йому цілодобову охорону, і потім, поки він не дочекався до цих орків, які мали прийти, да, де він там жив на дебаркадері в Коломойського. Єдина, між іншим, журналістка, яка розповідала про цей дебаркадер Коломойського, де переховувався Портнов, була Тетяна Черновол. І на неї потім кримінальні справи були порушені через те, що вона витягла стугни з сховища в Макарові, і через два дні по цьому ж навстоки сховищу з наводки наших внутрішніх тих агентів були ракетні обстріли, знищили повністю ці склади. Чому? Не проти тих людей, які порушували проти Чорновол, не проти Портнова порушили кримінальні справи, а саме проти Тетяни Чорновол. Як на мене, я з нею давно знайомий, я пам'ятаю, як вона лазила сама, єдина журналістка тоді була, яка лазила через паркан до страусів Януковича, да, робила тоді фотозвіт. Тобто, і саме через них, через таких сміливих журналістів, ми вибороли свого часу свободу слова і в 2004-му, і в 2014-му. І тепер цілеспрямовано ця Зермаківська команда їх знищує. Тобто, не моїх дітей охороняли, яким погрожував цей Портнов, а Портнова, і потім його під охороною вивезли другого, скільки, через практично 3,5 місяці його вивезли спокійно через кордон, коли вже зрозуміли, що він тут не дочекається цієї російської влади. Ну, тобто, як можна це спокійно сприймати взагалі? Отже, скажімо так, резюмуючи моє запитання, головних два кроки. Перший крок – це для того, щоб не повторили більше такі приходи популістів. Це просвітницька діяльність, щоб з тих 9 подсадних качок хоча б одну людину переконати говорити правду. От, для того, щоб алгоритм збився, скажімо так. Ну і, звичайно, зрадників України потрібно знешкоджувати. Сьогодні, а не чекати, коли ми закінчимо війну, бо по закінченню війни ми можемо опинитися в такій системі координат, що вже не буде з ким, не залишиться нас побратимів для боротьби проти тих зрадників, які вкоріняться, обклеяться, обвішаються медалями, як в формі ЗСУ, типу як це, червонець, да? Тобто Червоненко там, чи Шевченки там і так далі. Ну, я там вже не, скільки їх там зараз під парасолькою гурхавається, навіть не знаю. Ну, тим не менше, це правда. І то, що Буданов надає парасольку для всякого роду негідників, для того, щоб вони потім, можливо, мали якусь індульгенцію, чи щоб до них не ходили з повістками, ну, вони ж якби призивного віку. І так далі. Тому що на передовій, я думаю, дуже швидко вичисляться зрадники і застосують, як кажуть, конкретні міри впливу. Ну, але тим не менше. Я також, пригадуючи ситуацію із стулами, до речі, я скажу, що проти, ну, фактично, там Таня зіграла дуже велику роль, ви дійсно маєте рацію, коли розповідали про ті стугни. Ну, я вам скажу, в мене за стугни теж є кримінальне провадження і в Мирослава Гая. В нас багатьох є, тому що ми якраз були з тієї групи, яка першою з тими стугнами почали розбиратися в напрямку сторону Гостомельського аеропорту. Це якраз ті самі стугни. До речі, ця історія дуже цікава. Колись, можливо, ми з цього приводу дізнаємося більше новин, але під носом у росіян деякі стугни, ну чи ракети, там мається на обладнання, вивозилося фурами, простими цивільними мужиками
на фурах вивозили, вже росіянські блокпости стояли, а пацани вивозили обладнання військове там на Житомирщині. Тому так, дійсно, така історія мала місце.